Обов'язок збереження права дітей-сиріт та дітей батьківського піклування на житло, в якому вони проживали з батьками до їх влаштування в державні заклади, прийому в сім'ю, встановлення над ними опіки піклування, закріплений чинним законодавством, а саме Житловим кодексом, Сімейним кодексом, Цивільним законом про охорону дитинства, а також законом України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей позбавлених батьківського піклування. 8 лютого минулого року прийнято закон, яким встановлено, що діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, які мають статус внутрішньо переміщених осіб та перебувають на відповідному обліку, можуть бути забезпечені житлом за місцем свого проживання. Службою справ дітей обласної державної адміністрації здійснюється постійний контроль за діяльністю місцевих органів виконавчої влади щодо дотримання вимог законодавства відносно захисту житлових та майнових прав дітей-сиріт та дітей позбавлені батьківського піклування. Давайте тоді не в рамках апаратної наради вивчимо більш глибше по районах, які ми сьогодні так озвучили, щоб ми ситуацію вивчили і в цьому році все ж таки врахували під час на переконання бюджету по півріччю виділення грошей на придбання житла. Ну, ситуація не критична, я вам скажу, але потрібно все ж таки реагувати, дивитися на серйозність проблематики чи її відсутність. Друге питання стосується інтернатних закладів переходу до малих закладів, які сьогодні виховують дітей. Це така довгострокова програма, тому що за один рік ми це не зможемо зробити, звичайно. Це серйозні гроші, але теж давайте якусь там програму розробіть. Сядемо з органами місцевого самоврядування, порадимося, як це можна зробити. Подивимося, де може бути участь обласного бюджету і запустимо цю програму.